тривають ігри аматорської ліги з баскетболу міста Черкаси сезону 2020-2021. Серед числа команд-учасниць – майже всі з обласного центру. Регіони представляють лише команди «Сміли» і «Золотоноші». Для смілян з баскетбольного клубу «Асоль» це дуже почесно і відповідально. Тож вони акумулювали всі свої сили і впевнено заявляють про себе на кожній грі. В суботу, 20 березня, сміляни вдруге зустрічалися з клубними вихованцями черкаських «Мавп». Як повідомив тренер команди «Асоль» Іван Петренко, ця гра завершилась черговою перемогою смілян у змаганнях другого кола. Хоча суперники, юнаки 2005 року народження, дуже активно розпочали гру, грамотно вклинювались в зонний захист наших гравців і на початку першої чверті вели в рахунку до 10 очок. Розуміючи перевагу у швидкісних якостях молоді, постійні намагання нав'язати нам такий стиль гри, досвідчені сміляни, незважаючи на відсутність на цій грі декількох ключових гравців, змогли загасити це молодече полум'я своїми вдалими захисними діями, результативними розіграшами в атаках, неочікуваними перехватами та далекобійними китками. І на цей раз досвід переміг молодість, вкотре показавши, що є ще порох в порохівницях. Позаду у смілянської команди «Асоль» вже 7 ігор аматорської ліги з баскетболу міста Черкаси, 6 з яких вони виграли. Тепер попереду у них ще 3 гри. Сміляни впевнено заявили про себе і вже точно зіграють у фіналі дивізіону «Б».